Українські морські піхотинці змінили колір беретів та отримали нове свято. Тепер замість 16 листопада День морської піхоти відзначатимуть 23 травня. Саме цього дня, 100 років тому, гетьман Скоропадський почав формувати вітчизняну морську піхоту. Відповідний указ уже підписав президент України. За словами Петра Порошенка, такий крок зумовлений нашим власним історичним календарем. Глава держави перебуває з робочою поїздкою в Миколаєві, де вперше за всю історію незалежності морські піхотинці урочисто відзначили своє свято саме в цей день. Окрім того, Порошенко змінив колір беретів морської піхоти. Тепер вони не чорні, а відтінку морської хвилі. Першим новий берет отримав командувач морської піхоти України генерал-майор Содоль. Згадані зміни поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи чорні берети на почесних місцях вдома, в музеях, визволяти Україну в ході операції Об'єднаних сил, морська піхота віднині буде в новому однострої.